Цей вирок просто шокував країну. За зґвалтування школярки кривднику дали 2 роки умовно із виплатою моральної шкоди у 3000 гривень. Пом'якшувальною обставиною суддя визначив, зокрема, службу гвалтівника в зоні АТО. Сльози 16-річної дівчини та розпач її родини не врахував, а так звану компенсацію у 2 прожиткових мінімуми назвав цілком достатньою. Мовляв, більшу шкоду нехай ще доведуть. Тепер цей скандальний вердикт розглядають в апеляції. Постраждала з мамою приходить на засідання першими. Ніяка ціна нема того, що він зробив. Ніякої ціни нема. Те, що він зробив, ціни... йому нема прощення. Нема і не буде. Микола Васянович обвинувачений у супроводі адвоката. Зосереджений і мовчазний. Без коментарів. МО? Так. Ви і далі визнаєтеся, що не винуватим, так? Без коментарів. Засідання закрите через деталі злочину. Подробиці можуть шокувати і травмувати суспільство. Я запитав, у нас закрите судове засідання. Натомість Діана, жертва кривдника, погоджується на відверте інтерв'ю надзвичайним новинам. Щоправда, з умовою не показувати її обличчя. Я тікав, він мене догнав. І почав опять втягувати в кущі. Я від нього відштовхувалася, кусала його все. Ну, мене менше сьогодні змогла. Тоді, зґвалтувавши ще цнотливу школярку, атошник просто засинає у військовій частині. Там були тріщини, там були гематоми внутрішні, попіл. Я вам так скажу. Він її сказав, як мені вже його привела, він мені сказав, ти мені цього не докажеш. Але усі звинувачення рідних і самої постраждалої Микола Васюнович спочатку заперечує. Твої, Дуля. І тепер позиція обвинуваченого така сама. Його адвокат каже, в майбутньому вони чекають навіть повного виправдання. Я не оскаржував вирок з питання невинуватості. Не оскаржив, пропустив срок. Визнаю, що погано поступив відносно свого клієнта, непрофесійно. І зараз можу просити тільки повернути на новий судовий розгляд. Тваріна ти! Бачите, це кожен розгляд. Ну от бачите. Чого ти її потягнув, тваріна ти? Чого ти її туди потягнув? На оголошення вироку журналістів пускають у судову залу. Апеляція скасовує попереднє рішення Іванківського судді Олексія Гончарука. Вирок Іванківського районного суду Київської області від 10 червня 2016 року ухвалений відносно Васяновича Миколи Олександровича скасувати, призначити новий розгляд кримінального провадження. Обвинувачений спочатку тікає, але зрештою зупиняється і вкотре наголошує, школярку не гвалтував. Я її не гвалтував, я хочу, щоб мене оправдали. Повністю виправдали? Повністю виправдали. Я теж таке хочу, мій син таки на це не способний. На захисті атошника і його матір. Травми жертви вона інтерпретує по-своєму. Одна тріщинка, можна пойти по-большому зробити, буде тріщинка, а якщо геморой ще є. Тріщина можна по-любому бути, можна впасти буде тріщина. Звалтування там ніякої не було. Не було, звалтування не було. Постраждала сторона сьогоднішнє рішення вважає маленькою перемогою. Страх, котрим родина жила останні місяці, тепер може завершитися покаранням для кривдника їхньої дочки. Страхи, знаєте, кожен день погано спиш. Я засну спокійно, коли він сяде. Це несправедливо, він повинен повести своє покарання, те, що він зробив зі мною. Після апеляції справу знову розглядатиме той самий Іванківський районний суд, котрий вже двічі визнавав Миколу Васяновича винним у задоволенні статевої пристрасті неприроднім способом і карав умовним терміном. Який вирок буде цього разу, надзвичайні новини ще простежать.